Як вивести гроші з ТОВ? Так, це значно складніше, ніж з ФОП, та просто прийти в банкомат і зняти готівку не вийде. Тому давайте розберемося із всіма основними варіантами зняття коштів з ТОВ, які існують. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Для ФОПів зараз вводять багато додаткових регуляцій, обмежень та нюансів. Тому я бачу, що є тенденція, коли багато підприємців пробує перейти на ТОВки. Одним із найключових елементів, які потрібно усвідомлювати в такому разі, як ви будете виводити гроші зі свого бізнесу. Ключовий плюс, а також одночасно ключовий мінус у ТОВ перед ФОПом, є те, що ТОВ відповідає за діяльність бізнесу тільки тим майном, яке воно має, тоді коли ФОП відповідає всім своїм майном приватної особи. Це породжує наслідок того, що оскільки ФОП це ви одразу і є, то ви можете знімати кошти з рахунку та платити будь-за-що без сплати додаткового податку. А от у ТОВ, коли гроші є на рахунку, це ще не ваші гроші. Це гроші вашої ТОВ, якою ви володієте. І їх треба виводити, і це, звичайно, за собою тягне додаткову сплату податків. ТОВ може вивести кошти шляхом надання поворотної або безповоротної фінансової допомоги, шляхом виплати заробітної плати або премії чи надбавки. ТОВ може виплачувати кошти ФОПу, а також ФОП може їх потім знімати. Також ТОВ може платити дивіденди. Не варто забувати, що ТОВ може і самостійно купити майно напряму або виплачувати компенсацію за господарські витрати. Також для отримання коштів можна зменшувати або збільшувати статутний капітал або виходити зі складу вашої ТОВки. Це фактично повна дорожня карта всіх можливостей по виводу коштів із ТОВ. Давайте кожен спосіб обговоримо детальніше та предметніше. ТОВки мають право надавати поворотну або безповоротну фінансову допомогу як своїм працівникам чи директору, а також взагалі засновникам та просто будь-яким іншим третім стороннім особам. Такий спосіб виводу коштів підійде, якщо супертерміново комусь потрібно дістати певну суму коштів зі свого ТОВ. Однозначно, першим кроком у наданні такої допомоги буде підписання договору про надання поворотної чи безповоротної фінансової допомоги. Безповоротна фінансова допомога – це сума коштів, передана платнику податків згідно із договорами дарування, іншими подібними договорами або без укладення таких конкретних договорів. Суть безповоротної фінансової допомоги, тобто цього платежу, полягає в тому, що ваша ТОВ переказала кошти фізичній особі або вам, і вона їх ніколи не повертає назад. Проте за це потрібно оплатити 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір від суми платежу. Тобто якщо ми надсилаємо 100 тисяч гривень, на руки фізособа отримує 80 500 гривень. Інший формат, більш популярний, це вже надання поворотної фінансової допомоги. ТОВ має право в будь-яку секунду надіслати будь-якій фізичній особі цю поворотну фінансову допомогу, в тому числі директору, працівнику чи власнику бізнесу, кошти без сплати податку, і у призначенні платежу ми вказуємо надання поворотної фінансової допомоги. Якщо ця особа поверне ці кошти протягом 12 календарних місяців наступних від моменту отримання, кошти оподатковуватися взагалі не будуть. Такі договори можуть підписувати ТОВки на будь-якій системі оподаткування, тобто на загальній, спрощеній та навіть на DIA-CITI. Податківці теж у своїх роз'ясненнях наголошують, що жодних податків не треба платити, якщо поворотна фінансова допомога повернута вчасно протягом 12 календарних місяців з моменту її отримання. До речі, може бути такий варіант, що ви надали фінансову допомогу, але не встигаєте її повернути, ну, з різних причин. Наприклад, надали 100 тисяч гривень, і вже пройшло 11 місяців, коли треба повертати назад, то надайте ще раз нові 100 тисяч гривень, як нова допомога. За рахунок нової допомоги закрийте попередню, і таким чином ви продовжите по факту повернення цих 100 тисяч гривень ще на 12 календарних місяців. Це трішки піраміда виходить, але хоча б один із варіантів виходу з цієї ситуації. Зарплату ТОВ може виплачувати тільки найманим працівникам. Це щомісячний платіж, який здійснює юридична особа, і це допомагає регулярно щомісяця виводити певну суму коштів, хоча це не дуже дешево. Станом на зараз, при виплаті заробітної плати, ТОВ платить 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ. Тобто якщо ви хочете виводити 100 тисяч гривень на руки чистими щомісяця, треба заплатити орієнтовно 70 тисяч гривень податку, мається на увазі все разом ПДФО, військовий збір
та ЄСВ. У випадку виплати зарплати може бути один формат економії на податках. Якщо у вас є працівники особи з інвалідністю, то розмір ЄСВ зменшується із 22% до 8,41%, тобто на 13,5% ви будете платити менше ЄСВ. Крім того, ТОВ може здійснити виплату підряднику за цивільно-правовим договором, хоча там податки фактично ті самі, і сильної економії ви тут не виграєте, просто це буде не працівник, а стороння третя особа-підрядник. Якщо ви хочете платити премію працівникові або якісь додаткові виплати, на неї ті самі податки, як і податки на зарплату. Тому за рахунок додаткових виплат заощадити на податках абсолютно, на жаль, не вийде. Один із найбільш популярних, але трішки ризикових способів виводу коштів з ТОВ – це виплати коштів фізособам-підприємцям, які є на спрощеній системі оподаткування. Суть насправді максимально проста. ФОП надає певні послуги по договору ТОВці, ТОВка за це виплачує гонорар ФОПу, а ФОП вже може далі знімати ці кошти з рахунку і тратити, де йому треба. При цьому ФОП самостійно сплачує свій єдиний податок, а ТОВ не сплачує абсолютно нічого. Зверну увагу, якщо у вас ТОВ на спрощеній системі третьої групи, то вона може співпрацювати із ФОПами на другій групі, що дуже вигідно, і на третій групі, що вже буде менш вигідно. Якщо ТОВка на загальній системі чи в DIA-City, можна співпрацювати тільки з ФОПами на третій групі. У таких виплатах з ТОВки до ФОПа є серія ризиків, адже податкова, очевидно, розглядає такі оплати, як спроба ухилитися від сплати повних податків на зарплату чи виплату дивідендів. У пункті 14 переліку ознак, за якими податкова вважає бізнес ризиковим, вказано, що ТОВ вважається ризиковою, якщо має відносини із ФОПами-спрощенцями, які одночасно працюють у цієї ж ТОВ працівниками, директором чи є засновниками, а також якщо оборот між ФОП та ТОВ перевищує 5% загальних обсягів постачання у цієї ТОВки. Найбільш легальний, прозорий та класний спосіб, який ще й дає довідку про доходи, це виплата дивідендів на користь власника вашої ТОВки. Суть полягає в тому, що у ТОВ має бути поданий звіт та сплачений податок і мають залишатися вільні кошти. Саме ці вільні кошти, які залишилися після сплати податку та подачі звіту, можна спрямувати на виплату дивідендів. В принципі, ТОВ може виплачувати дивіденди хоч і щомісяця, проте в реальній практиці щомісяця звітність ТОВки рідко подають, а отже неможливо зафіксувати вільні кошти, які можуть виплачуватися як дивіденди. Тому найбільша реальна практика – це щоквартальна або щорічна виплата дивідендів власникам цієї ТОВки цього бізнесу. Дивіденди оподатковуються двічі. Перша компанія платить податок на свій прибуток. Наприклад, 18% податок на чистий прибуток платить ТОВка загальник або резидент DIA-City, 5% платить ТОВ спрощенець, або 9% платить податок на виведений капітал резидент DIA-City, який обрав платити саме податок на виведений капітал. Після цього оподаткування дивідендів йде вже на рівні отримувача коштів, тобто подвійний рівень оподаткування. Якщо дивіденди оплачує ТОВ загальник, то платимо 5% ПДФО та 1,5% військовий збір. Якщо дивіденди платить ТОВ спрощенець чи платник податку на виведений капітал, і він є резидентом DIA-City, то платимо 9% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Наголошую, якщо резидент DIA-City виплачує дивіденди раз в 2 роки, то в такому випадку отримується пільга по сплаті податку на дивіденди для отримувача цих дивідендів і платить податок тільки в своїй частині ТОВка. Не варто забувати, що ТОВ має право самостійно купувати різного роду майно навіть без виплати дивідендів, і ви, як власник цієї ТОВ, можете користуватися цим майном. Наприклад, ви можете купувати потрібну вам техніку, обладнання для здійснення бізнесу чи будь-що інше. Також ви можете купувати автомобілі на ТОВ, або в разі потреби можна навіть купити і якусь нерухомість на вашу ТОВ, як комерційну, так і житлову, до речі. У ТОВ у зв'язку із цим виникають певні додаткові обов'язки по балансовому обліку цього майна, що може бути трішки бюрократично незручно, але тим не менше такі можливості є. Проте цей спосіб однозначно гарантує вам повну легальність та відсутність обов'язку платити, наприклад, додатковий податок на дивіденди, чи зарплату, чи користуватися якимись іншими мутними варіантами вам не потрібно. Крім того, ТОВка може виводити кошти за рахунок свого статутного капіталу, і це теж може дати можливість не оподатковувати ваші кошти при виводі абсолютно взагалі. Статутний капітал ТОВ, який ви формуєте, наприклад, при створенні або в майбутньому, це ваші витрати як власника. Наприклад, ви оцінили майно, яке вносите у ТОВ, на 1 мільйон гривень. Далі ви вирішили зменшити з мільйона до 100 тисяч гривень капітал ТОВ,
і прийняли про це протокол, що ви виплачуєте 900 тисяч гривень різницю грошима, а вже не майном, і таким чином ТОВ виплачує вам ці 900 тисяч гривень, і з них не платиться податок, оскільки не сформувався інвестиційний прибуток, і це, по суті, тільки ваші витрати, які ви повертаєте собі самостійно з інвестованого мільйона при створенні товариства. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Це відео вам буде точно корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.